На календарі 10 лютого. Інформаційна картина дня готова до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні впродовж випуску пропоную дізнатися про таке. Загроза підтоплень. Відновити дамбу. Ініціатива ужгородців. Громадський бюджет в дії. Зелений туризм. Екологічний відпочинок. Притулок для собак. Подбати про чотирилапих. Хто став кращим? Спортивні змагання. Угорщина таки заблокувала комісію Україна-НАТО з питань оборони. Попри прохання України та згоду найвпливовіших членів Північно-Атлантичного альянсу, в Брюсселі так і не підтвердили дату засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів оборони. Цю інформацію, що надійшла з дипломатичних джерел, підтвердили в штаб-квартирі альянсу. Міністерське засідання комісії мало відбутися 14 або 15 лютого під час зустрічі міністрів оборони всіх країн-членів альянсу. Це одна з небагатьох можливостей за рік, під час якої голова українського військового відомства має змогу представити свої думки міністрам усіх ключових країн-партнерів. Однак Угорщина застосувала право вето і заблокувала цю зустріч, підтвердили кілька джерел. Наразі залишається нез'ясованим, чи поїде Степан Полторак до Брюсселя попри скасування планів провести комісію «Україна-НАТО». 56% опитаних родичів загиблих вважають збройний конфлікт в Україні війною з Росією. Війну на Донбасі назвали громадянською 4% учасників опитування. Опитування понад 1000 членів родин загиблих військовослужбовців за ініціативи і благодійного проєкту «Небесна гвардія» провів Київський міжнародний інститут соціології. Цей варіант відповіді обрали 57% учасників опитування на Заході і в Центрі, 54% на Півдні, 51% у столиці і 49% на Сході. Ще 19% називають криваве протистояння на Донбасі збройним конфліктом із прибічниками так званих ДНР і ЛНР, яких підтримує Російська Федерація. Війну на Донбасі назвали громадянською 4% учасників опитування. Таку думку поділяють 6% опитаних на Сході. І до закарпатських подій. Під загрозою підтоплення жителі однієї з вулиць Тячівського села Ганичі під час кожного підняття річки Тересва б'ють на сполох. Їхні хати побудовані в 30 метрах від русла річки, тож будь-якої миті вода може вийти з берегів і залити обійстя. Єдиний шанс уберегтись від великої води – побудувати берегоукріплення, та на це потрібен не 1 мільйон гривень, які в сільському бюджеті не знайти. Як збираються вирішувати ситуацію – дивіться в сюжеті. Зараз вода в Тересві невелика, та так буває не завжди. Щоразу навіть після кількох дощових днів ріка починає стрімко підніматися, підтоплюючи береги. Буквально 3 дні назад рівень даної води був на 1,5 метри вище. Тобто тут, де зараз ми перебуваємо, вода переливалася. Це був невеликий паводок. Практично усі жителі вулиці Гагаріна живуть у зоні ризику, а це кілька десятків хат. Вулиця Гагаріна наша повністю, це 24 будинки, вони зараз знаходяться в зоні, скажімо так, великого підтоплення, до самих будівель метрів 25-30. Звал води дуже серйозний. Люди налякані. Наслідки, які може спричинити велика вода, бачили на власні очі. Останні кілька десятків років Закарпаття пережило не одну потужну повінь. Наслідки ми бачили, як були, коли були у 98-му, у 2001-му році, коли буквально за 2 години 150 метрів забрало. У тому підмивало берега, 13 метрів обриви. І просто страшно було. Ми вже були всі спаковані, все були вещі. Дуже велика вода це піднімає в осінню, навесні. Така, що до 2 метрів може бути. Навіть страшно вночі спати. Ситуація з кожним роком стає все більш критичною. Свою роль тут відіграв і природний фактор. Русло ріки змістилось, тож ймовірність підтоплень стала значно вищою. Ми живемо, так бачите, яке у нас місце, що не сьогодні, завтра буде великий паводок, ми можемо остатися без житла, без нічого. Бачите, раніше ці поля були, бачите, де аж у ту сторону, бачите, там були землі ще. Річка була аж під той горою текла, бачите. А зараз тече вона тут. Вона сюди перемістилась на метрів 150. Невелику ділянку берегу торік вдалося укріпити, та це ситуацію не вирішить, каже голова села. В минулому році ми за кошти районного бюджету
зуміли трошки захистити от дану ділянку, але нами розроблено проект, вартістю 5,5 мільйона на укріплення берега вздовж всієї цієї лінії. Протяжність її буде приблизно 500 метрів. Проект з будівництва берегоукріплень подавали на розгляд у фонд регіонального розвитку, та поки відповіді немає. Не доводиться розраховувати і на кошти програми комплексного протипаводкового захисту в басейні річки Тиса, яка не фінансується вже багато років. В селі сподіваються, що джерело фінансування для таких потрібних робіт все ж знайдуть, допоки вода не встигла наробити біди. І в продовження теми Геннадій Москаль на своєму сайті опублікував повідомлення, що Закарпатська область отримає з державного бюджету 25,5 мільйонів гривень на здійснення протипаводкових і природоохоронних заходів. Про це йдеться в листі за підписом виконувача обов'язків голови Державного агентства водних ресурсів України Михайла Хорєва. Частина грошей буде задіяна для реконструкції лівобережної дамби на річці Тиса біля сіл Теково та Гетиня Виноградівського району, а також відновлення захисних споруд на річці Боржава в селі Вільхівка Іршавського району. В Ужгороді відбулось засідання експертної комісії, яка визначала подані заявки на участь у бюджеті міських ініціатив на 2018 рік. Так званий громадський бюджет в обласному центрі фінансується вже другий рік поспіль. Як і в минулому, так і зараз його сума складає 3,5 мільйони гривень. Як отримати ці кошти ініціативним ужгородцям, далі розкажуть наші журналісти. В обласному центрі розпочалась кампанія щодо використання передбачених міською радою коштів громадського бюджету. Цього року, як і в попередній, депутати виділили на ці потреби 3,5 мільйони гривень. Кожен охочий ужгородець має змогу подати свій проект, який розглядає спеціально створена експертна комісія, до якої входять представники міської ради та громадських організацій. Зараз, щоб не допускати помилок минулого року, засідає комісія, там і громадськість буде. Ми будемо визначати ті проекти, які неможливо буде зробити, або ми не маємо таких, реально, на що ми не маємо можливості їх виконати. Сьогодні вже подали на розгляд комісії більше 80 заявок. Проекти стосуються як благоустрою відкриття дитячих майданчиків, так і є й нові для міста ідеї. Серед таких – створення скейт-парку. Автор проекту Олег розповідає, багато молоді полюбляє екстремальні види спорту, зокрема і скейтбординг. Однак відповідних умов для цього в місті немає. Тож вирішив та має надію змінити цю ситуацію. Я подаю проект скейт-парку. Я думаю, що це дуже важливо, тому що скейтбординг став офіційно олімпійським видом спорту цього року. І в всіх обласних центрах, крім нашого Чернівецького, є скейт-парк. Навіть в місті Тячів з'явився скейт-парк. Я думаю, що Ужгород не має бути виключенням. І це хороший поштовх для розвитку нетрадиційних екстремальних видів спорту. Головним завданням комісії на цьому етапі відібрати саме ті проекти, які мають змогу бути реалізованими. Мова не тільки про фінансову складову. Як показує минулорічний досвід, багато заявок було важко або ж навіть неможливо виконати через юридичні перепони або ж технічну підготовку. Цього року такі проекти члени комісії відразу зніматимуть, пояснюючи причину заявнику. Ми не будемо зараз оцінювати всі проекти. Ми маємо зараз тільки розглянути висновки різних виконавчих органів, які оцінювали проекти, подані проекти на громадський бюджет. І маємо розглянути в контексті, якщо є якісь негативні елементи, наприклад, що міська рада стверджує, що не може зреалізувати на території міста, або це не може бути фінансовано, або не є комунальною власністю. Тоді ми маємо колегіально прийняти рішення, чи цей проект все ж таки висновок є справедливим чи ні. Після того, як проекти будуть ухваленими, впродовж березня ужгородці матимуть змогу віддати свій голос за той проект, який, на їх думку, повинен бути втіленим. Найбільш рейтингові ідеї будуть профінансовані з громадського бюджету. Максимальна ж сума одного проекту не повинна перевищувати 500 тисяч гривень. Берегівщина – туристичний край, який відомий своїми термальними джерелами, виноградарством і виноробством, різними тематичними фестами, що дає змогу активно розвивати і зелений туризм. Про перешкоди та перспективи галузі дивіться у сюжеті. Це Еріка Янчі, яка займається зеленим туризмом у рідному селі Гече вже 5 років. Здає кімнати групам туристів до 10 чоловік з усіх куточків України та з-за кордону, переважно з сусідньої Угорщини. Варим наші венгерські улюблені страви, вони просять вже цього, знають ці страви. І вони днем в нас пересплять,
зранку позавтракали і пішли. Програми, да, екскурсії. Доба перебування коштує 250-300 гривень. Харчування – це сніданок і вечеря. Залежно від меню – приблизно 100 гривень на особу. Загалом у селі 16 сімей приймають у своїх садибах. В середньому 15 груп по 30-50 чоловік на рік. В основному на новорічні свята та у літній сезон. Це сьогодні маємо два великі фестивалі. Це, по-перше, літом, останню суботу у серпні – це фестиваль варення леквара, і останню суботу у січні – це конкурс різників. Це два великі фестивалі. Ми починали організувати за те, що підтримувати наші традиції і показати нашим туристам, які приїжджають до Гечі, що ми в селі маємо. Бажаємо, що будуть робити тут у нас доріг. Це дуже важливо для туристів, якщо приїжджають до Закарпаття, до нашого села, щоб автобуси не поламали. І якщо це буде все нормально, тоді ми думаємо, що ще будемо ще мати таких сімей, які мають бажання теж займатися туризмом. Гостро стоїть питання розбудови інфраструктури і в місті Берегово. Погані дороги, нестача парковок, проблема з водопостачанням та каналізацією тощо. Приблизно 200 власників квартир здають своє житло туристам. Не дуже справедливо, бо власники готелів мушують і нараховують цей збір, а власники приватних садиб і квартир це не роблять, а мушують, коли здають декларацію за останній звітний період. Мають право заявити про прийнятих туристів. Ну, це може писати 5 осіб за рік, можна писати 500 осіб за рік. Тому цей ринок не дуже підконтрольний. Але врегулювання питання оподаткування людей, які займаються зеленим туризмом – прерогатива держави, а не місцевої влади. Тим більше, кажуть місцеві, досвід можна перейняти з країн-сусідок – Угорщини і Румунії. Такі закони мають, що якщо селі, як господар може займатися туризмом, може приймати гостів, він може зареєструвати, просто не треба підприємцям бувати. А якщо туди приїжджають туристи, то за кожен ніч вони платять там, не знаю, 2-3-5% і люди там сидять платять. І навіть треба це, тому що тоді, якщо приїжджають туристи, тоді вони знають, що на тому місці приїжджають, де зареєстровано і вони спокійні. Зелений туризм, попри перешкоди для розвитку, має перспективи на Берегівщині. Впевнені як місцеві жителі, так і чиновники. І в такому тандемі, спільно за підтримки держави, розраховують на краще. Інфляція на споживчому ринку в січні 2018 року порівняно з попереднім місяцем становила 1,5%. Про це свідчать дані Державної служби статистики. У січні 2018 року порівняно із січнем минулого року інфляція становила 14%. На споживчому ринку в січні ціни на продукти харчування та безалкогольні напої зросли на 2%. Найбільше, приблизно на 11 та на 8%, подорожчали овочі та фрукти. На 3% підвищилися ціни на яйця, молоко, сметану, хліб, рибу та продукти з риби, масло, м'ясо та м'ясопродукти. Водночас приблизно на 3% подешевшали гречані крупи та на 1% цукор. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби підвищилися на 1%, у тому числі тютюнові вироби на 1,6%, алкогольні напої на 0,5%. Зростання цін на житло, воду, електроенергію, газ та інші види палива на 0,4% відбулося головним чином за рахунок підвищення тарифів на утримання будинків та прибудинкових територій на 6%. Цін на скраплений газ на 4,8%, плати за оренду житла на 0,9%, заявили у відомстві. В Україні можуть знизитись ціни на бензин. Експерти кажуть, з'явилися усі передумови, щоб ціни на нафтопродукти, включно з бензином, знизились. Так ціни можуть знизитися через ймовірне зміцнення курсу гривні. За розрахунками, роздрібна вартість бензину А95 може знизитися на 70 копійок до середніх значень 29,75 за літр, а дизпаливо – до 27 гривень 50 копійок за літр, пише експерт.
В місті Берегово на вулиці Шевченка встановили бетонні чаші для клумб, які одразу стали об'єктом ненависті місцевих автомобілістів. Берегівчани скаржаться, що за два дні вже 6 автівок розбили бампери об ці об'єкти. Нарікають не стільки на їхнє встановлення, скільки на непомітність. У Мукачеві можуть демонтувати понад 70 рекламних об'єктів. Проект відповідного рішення розглянуть на черговому засіданні виконавчого комітету 13 лютого. Під демонтаж підпадають реклами у вікнах, настінні панно, вивіски, конструкції типу сітілайт тощо. Як зазначають у документі, оприлюдненому на сайті Мукачівської міськради, проект відповідного рішення про демонтаж об'єктів зовнішньої реклами та вивісок підготовлено на підставі листів Мукачівського міського комунального підприємства «Муніципальна міліція» щодо демонтажу рекламних конструкцій та порушення вимог порядку розміщення вивісок у місті. У разі прийняття цього рішення демонтаж об'єктів зовнішньої реклами та вивісок, які встановлені з порушенням та без відповідного дозволу, буде проведено у 15-денний термін з моменту прийняття цього рішення згідно додатку. У Хусті містяни активно обговорюють будівництво притулку для тварин, адже їх в цьому населеному пункті чимало. За вирішення цієї проблеми громада взялася ще торік і звернулася до міської ради з проханням посприяти цьому. Як результат, гроші на виготовлення нової проектно-кошторисної документації на будівництво тимчасового прихистку для чотирилапих у бюджеті міста на 2018 рік закладені. Проекту бути, однак коли його реалізують і головне, чи вирішить це проблему безпритульних тварин, дізнавалася Вікторія Василинець. Проблема безпритульних чотирилапих у Хусті актуальна вже не перший рік, як, в принципі, і у інших містах Закарпаття. Вихід знайшли ще 5 років тому, проте до завершального етапу наявності притулків для тварин у всіх районних центрах краю досі не близько. Дуже їх багато розвелося, треба би, щоб і жаль, тому що виганяють собак і потім ходять, кусають, діти бояться і жаль, тому що тваринок всіх шкода безпритульних. Звісно, можна спостерігати, проходячи вулицями, можна подивитися і кішки, і хворі, і собаки бігають теж. Якщо чесно, навіть не знаю, чи є в Хусті притулок, але був би хороший такий задум зробити його, знайти волонтерів, які б допомогли в цьому питанню, адже тварини наші друзі і за ними треба теж мати догляд. Що стосується Хуста, то тут ще кілька років тому усі документи для цього були готові, та й земельна ділянка, де розмістять новий дім для безпритульних тварин, в наявності. Розпочався 2018-й, однак віз і досі там. Цей проект, який ми планували 3 роки, він вже надзвичайно великий. Нам такий не потрібно. Ми плануємо почати з невеликого, так би мовити. Далі будемо розвивати його і нарощувати темпи. Тобто зараз гігантоманія, я далекий від тої ідеї, що нам щось треба дуже велике. Хай це буде компактне, невелике, маленьке приміщення, будівля. Аналоги у нас є в Мукачеві, аналоги у нас є в Ужгороді цих приміщень. Ми зараз переробляємо із цих двох, робимо щось середнє. Переробити проектно-кошторисну документацію на будівництво вже компактного прихистку для тварин вирішила міська рада ще торік. Тоді ж депутати і заклали кошти до міської казни на виготовлення нових документів. Мова йде про виділення 45 тисяч гривень. У нас відбулася в грудні місяці бюджетна сесія. Ми затвердили бюджет на 2018 рік. В цьому бюджеті окремою графою йде виділення коштів на проектно-кошторисну документацію по будівництву цього притулка. Ми розпочинаємо цей проєкт вже робити. Кошти у нас на проєкт, на експертизу закладені в бюджеті. Це питання в нас вирішено. Земельна ділянка площею 0,2 гектара досі лишається за притулком. Знаходиться вона неподалік об'їзної. До неї веде ґрунтова дорога. Міський голова каже, державний акт на землю теж є. Тож це питання вирішено. Лишається одне – відшукати кошти вже на реалізацію проекту, на будівництво притулку та його утримання безпосередньо. Є багато людей у місті Хусті, які готові жертвувати певними коштами, щоб після будівництва цього притулку, щоб вони могли. Ми зараз шукаємо грантові проєкти. Ми зараз шукаємо інших спонсорів і людей, які готові долучитися до цієї справи. Звичайно, волонтери у будь-якому випадку підключаться та допоможуть утримувати тварину притулку. Однак це згодом, наразі ж на часі його будівництво. Було б дуже добре. Вони б були майдоглянуті, були б ситі. Була б надана їм медична допомога ветеринарна. Усюди у світі є. В Росії є, по Чехах є, кругом є і в нас не буде. Та чи з відкриттям притулку для бездомних тварин таки поменше на вулицях друзів наших менших?
Ця ситуація з притулком не вирішить проблеми без притульних тварин і тварин, які вештаються по вулиці. Я вважаю, що має бути розроблена міською радою програма про стерилізацію, чіпування і облік стерилізованих собак. У нас невелике місто, і для того, щоб привести ситуацію в порядок, не треба притулок, який вимагає дуже багато коштів. Ідея пані Вікторії доволі слушна. Чи прислухається вже до такої думки міська влада, покаже час. Кабмін обіцяє по 2,5 тисячі гривень кожному, хто тримає вдома корову. Про підтримку аграрних компаній та приватних домогосподарств, які утримують велику рогату худобу, прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив днями на засіданні уряду. Щоб отримати фінансову допомогу, рогата худоба має утримуватись домогосподарством як мінімум 12 місяців. Всім юрособам-виробникам планують компенсувати близько 1,5 тисячі гривень за дойну корову на рік. Крім того, уряд готовий допомагати й особистим домогосподарствам, які утримують велику рогату худобу. Щорічно такі українці отримуватимуть по 2,5 тисячі гривень фінансової допомоги. У Виноградові п'ятеро неповнолітніх, 10-13 років, розбивши вночі вікно магазину, вкрали звідти солодощів на 6 тисяч гривень. За фактом злочину слідчі відкрили кримінальне провадження. Місцеві поліцейські оперативно вийшли на слід крадіїв. Як встановили правоохоронці, до крадіжки причетні п'ятеро осіб – виноградівців, наймолодшому з яких 10 років, а найстаршому – 13. Частину краденого частково вилучено. Наразі триває досудове розслідування. Українців заборонили виселяти з квартир за борги за споживчими кредитами. Верховна Рада прийняла законопроект про створення та ведення Нацбанком свого кредитного реєстру. За документ проголосувало 26 народних депутатів. У Нацбанківський реєстр повинні потрапляти відомості про всі кредити, надані банками в розмірі від 100 мінімальних зарплат. При цьому кредитори повинні повідомляти про це своїх клієнтів. Парламентарі дозволили Центробанку самостійно встановлювати порядок і правила надання банками інформації для внесення в кредитний реєстр. Але обмежили доступ до зібраної інформації самим фінустановам. Розбиратися зі скаргами позичальників згідно із законопроектом повинен сам Нацбанк. Він повинен прийняти заяву, розглянути подані докази і в 5-денний термін запросити уточнення у банку, який надав дані. Той, в свою чергу, зобов'язаний відповісти протягом 15 днів. За підсумками цього листування, дані в реєстрі повинні бути або виправлені, або вилучені, або залишені без змін. У Мукачеві юнаки змагалися у турнірі з рукопашного бою. Вихованці Закарпатського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою боролися за звання кращого. Про напружені бої детальніше розкаже Євгеній Пасічник. У Мукачеві відбувся турнір з рукопашного бою серед вихованців ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Розпочалися вони з урочистого шикування та виконання гімну України. Данный турнир был назван именем Владимира Цирика, нашего вихованця, который загинул при виконанні службових обов'язків в зоні АТО. Учасниками данного турніру є ліцеїсти 1-2 курсів, які пройшли відбір, а зараз вони будуть соревноваться в полуфіналі-фіналі. До слова, проводити такі змагання серед ліцеїстів вже стало традицією. Учасники змагань намагалися продемонструвати весь технічний арсенал, яким вони володіють. Аби перемогти суперника, використовували всі можливості власного тіла. Займаюся я карате 11 років, почитаю всю свою життя, мені 15. Начав я тренуватися 4 роки, очікую від змагань результатів у положительну сторону і віддачу честь бійцю. Мені подобається цей вид спорту, сподіваюся, перше місце займу. Суперник достойний. Я готувався не дуже довго, десь тиждень-два. Мені дуже полюбилося, коли сказали, що буде рукопашний бой. Я дуже хотів вже спробувати, що це, як це треба битися. Поєдинки були запеклими та видовищними. Юнаки кажуть, улюблену справу в майбутньому не залишатимуть.
Традиційний фестиваль млинців «Ужгородська палачинка» стартував в обласному центрі. Народні гуляння, конкурси, дегустація найрізноманітніших палачинт. Тему продовжить моя колега Ірина Грабко. Фестиваль «Ужгородська палачинка» завжди був одним з найулюбленіших для ужгородців і гостей міста. Адже тут завжди атмосферно, цікаво та найголовніше – смачно. Я вважаю, враховуючи статистичні дані минулого року, коли Закарпаття знаходиться в лідерах по відвідуваності туристів в Україні, тому безумовно ці фестивалі потрібні. Є змога сьогодні мешканцям Ужгорода, гостям нашого міста придбати смачну їжу, це сири, це ковбасні вироби, це мед і це багато-багато інших продуктів і просто скуштувати смачної палачинки. Про свято знають вже по всій Україні, адже тут чимало не тільки гостей, але й учасників з інших областей. Дуже гарно. Радує то, що відкликались, ви бачите, виробники от Львівська область, Івано-Франківська область, Тернопільська область. Тобто приїжджають. Звісно, що основним смаколиком на цьому фестивалі є млинці. Тут їх безліч, з будь-якими начинками, солодкі та солоні, шоколадні та традиційні. У нас різні млинці, є і з м'ясом, є і з творогом. Ми приливаємо самими смачними домашніми джемами, вареньками. Підготували горішки, намололи спеціально. Дуже довго готувалися до ярмарки, особливо попередньо. Тобто це ж не тільки прийти на ярмарку і пожарити тут млинці, це найлегше насправді. Найважче – це підготуватись попередньо. Тобто це треба все заготувати. Ми розмалювали барстойкою навмисно, принесли газовий балон. Ну, тобто дуже багато роботи є попередньо і ми дуже старалися, аби всім було смачно. У нас фірмовий глінтвейн, фруктовий чай для дітей, в принципі, ну і палачинки, самі основні, з м'ясом, з фірмові, з творогом, з лекваром, з ущеним молоком, з рибною підливою і так далі. Гості ж задоволені вибором млинців на фестивалі. Кажуть, голодним тут не залишиться ніхто. Наїдків на будь-який смак. З варенням, з джемом, щось солоденьке, щоб було. Чесно кажучи, не буду пробувати, бо я вдома роблю млинці, тут краще вбрати, тому що вдома не роблю шашлик. Чудово, креативно, свіжо. Хай буде. Тим більше закінчуються новорічні свята, закінчуються різдвяні свята, початок посту скоро. Так що, добре. Не забувають організатори фестивалю і про розважальну програму для того, щоб гостям тут було не тільки смачно, а ще й цікаво. Сьогодні ми запросили наших друзів, ковалів, які будуть виковувати золоту палачинтовку, яку ми вручимо переможцю ужгородської палачинки. Сьогодні буде у нас стовп, на який можна буде залізти, зірвати чобітки. І сьогодні буде... Будемо сподіватися, у всіх гарний настрій. Кожного року організатори Ужгородської палачинки запрошують сюди цікавих гостей. Цьогоріч це фіналіст шоу «Мастер-шеф» Володимир Троцький. Доброго дня, Володимире. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, чи вперше ви на Закарпатті, чи подобається вам у нас? На Закарпатті я не вперше, але я дуже люблю Західну Україну. Дуже. Я люблю її кухню, її звичаї, і людей. Тут дуже приємні люди. Скажіть, будь ласка, якщо говорити взагалі про сьогоднішнє свято, як вам ідея влаштувати саме фестиваль млинців? Ну дивіться, вся Україна там підв'язує це все до масляниці. Но Ужгород мене здивував дуже приємно, бо тут не масляниця, тут не блини, тут палачинка. Ну і мені дуже приємно, що мене сюди позвали як експерта. Ну дуже класно, це дуже крутий фестиваль. Ви сьогодні також у ролі судді, були голова судді, а вас назначили, так? Так. Скажіть, будь ласка, от ви вибирали серед багатьох учасників, на що ви звертали увагу в першу чергу? Ну і, звичайно, які млинці сподобались вам найбільше? Ну, на самом деле, ті млинці, які були побідітелями, вони представили іменно Західну Україну. Бо там була палачинка, це млинець, і там була рулька. Ну, тобто все йшло з Західної України. Тобто представляли блини, це хто-то брав презентації, хто-то брав сладким, а тут була от повністю Ужгород, тобто Західна Україна була в одному млинці. Того року найсмачніші палачинки виготовили учасники намету під назвою «Бліндаж». Кажуть, що беруть участь в фестивалі вже з 2014 року. І найголовніше, що кожного року працюють для того, щоб допомогти нашим військовим в зоні АТО.
Ми завжди беремо участь у подібних фестах, бо це можливість саме заробити для військових. Ми не просимо, а заробляємо. Тому сьогодні в нас є бліндаж, це їжа, млинці. Минулого року ми виграли золоту палачинтовку. Ну, переможцями стали в конкурсі. І тут представна лотерея. Цьогоріч золота палачинта також знайшла свого власника. І на самом деле ми дуже-дуже советувалися, виграв, звісно, Гріб Чемпіон. Давайте поаплодуємо, золота палачинтовка уходить в Гріб Чемпіон! Та, як кажуть самі учасники, для них важливо, щоб всі були нагодовані і задоволені. Саме основна перемога, щоб люди були задоволені, ситі, це основне. Тобто, щоб ми встигли всіх почастувати в цей день. Атмосферно і смачно Ужгородська палачинта продовжує святкувати. Заключний день неділя також обіцяє бути цікавим. Це була вся інформація на сьогодні, а вже завтра у підсумковій інформаційній програмі «7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Достукатися та отримати інформацію, що приховують у владних кабінетах. Судова тяганина, напади на журналістів. Не дороги, а напрямки. Довгоочікувана реконструкція. Ці та інші новини ви зможете знайти на нашому офіційному сайті, а також на сторінках соцмереж. На цьому у мене все. Гарних вам вихідних. В студії працювала Яна Шершун. Залишайтесь з «Земстудіо».